Йому 22 роки, і він усе життя мріяв про власне авто. Аби досягти мети, Денису Рябченко знадобилося 4 роки наполегливої праці та 3 тисячі доларів. Сьогодні він під Верховною Радою вимагає змінити закони для власників авто на євро-номерах. Денис, як і інші, хоче мати дешеве авто, проте не в змозі сплатити податки та збори, тому готовий до радикальних дій. Утім, більшість українців вважають інакше. Бо закон один для всіх.